Найбільш складні питання були в сільській місцевості і в місті, в районі дач. Це будинки, які не мають інвентарної справи, але мають лічильник і номер рахунку на газ. І таке буває. Люди сплачують за газ, відповідно, газ отримує, ПАТ «Чернівцігаз» отримує гроші, але будинку немає. Такі будинки рішенням комісій при райдержадміністраціях і районних міст і радах, таким будинкам може бути призначена субсидія. Згідно того лічильника і номера рахунку, на який сплачуються ці гроші. Для людей, які не встигли переоформити рахунки, бо були такі моменти, що рахунок чи на володаря квартири, чи на людину, яка знаходиться за кордоном і давно не має відношення до цієї квартири, в деяких структурах не дуже активно переписують ці рахунки на того реального платника, то в такому випадку також цей реальний платник, не дивлячись на те, що рахунок оформлений на господаря квартири або на людину, яка на сьогодні відсутня в Чернівцях, може отримати субсидію на той рахунок, який зареєстрований в «Чернівцігаз» чи в «Чернівціобленерго», але буде сплачувати із своїх доходів тих людей, які зареєстровані в цьому будинку. Ми побачили, що не всюди можна записати в ті колоночки, які є в декларації. Там 6 колоночок не поміщається. Пишіть щільно по 2 повідомлення в одному рядочку. Якщо сім'я велика, там і десь 7-8 людей мають якісь доходи, чи одна людина має 3 чи 4 види доходів, заповнюйте щільно. А ще краще заповніть його з нашим працівником на місці в районному управлінні. Для пенсіонерів ще раз нагадаю, що довідки в пенсійному фонді, у випадку, якщо ви самі приходите до районного управління праці і соціального захисту населення, брати не треба. Всі ці дані є у нас в комп'ютерній мережі. Якщо людина відсилає документ поштою чи передає, то в такому випадку ясно, що треба отримати відповідні дані у пенсійного фонду. У випадку, якщо у вас є якісь дороговартісні купівлі, ви просто повідомляєте, ясна справа, що в такий момент ви не можете розраховувати на субсидію. Ну, якщо ви купили, наприклад, дорогий автомобіль у 2014 році, ці купили катер якийсь, тобто такі речі, які реєструються. Якщо ви зробили якусь собі операцію складну і заплатили гроші, то на рішення комісії. Це унікальний такий випадок, і тут люди мають йти на зустріч такій людині. Або ви придбали замість великої квартири маленьку квартиру. Ви також хочете потрапити в межі норм споживання, і відповідна комісія має також піти вам на зустріч. Тобто предмети розкоші ми ясно, що відмовимо, а предмети, які такі необхідні людям, і складна якась ситуація на розгляд комісії. Комісія може і відмовити, а може і призначити. Це по цих предметах, якщо люди купили дороговартісну річ. Більшість проблем виникає з отими 15% доходів на фізичні особи. Людина має відняти від того загального заробітку 15%. Якщо їх не проставляють у довідці про зарплату, щоб людині допомогти по місцю роботи, то вона сама має вирахувати цю суму, помножити на 0,85, і це буде та сума, яку вона має задекларувати. 15% доходу на фізичні особи, вони не отримані цією людиною були, і по новому порядку вони не мають бути враховані. Ті люди, які проплатили вже за квітень місяць, але звернуться до 30 червня, їм нарахується субсидія, і та переплата буде їм зарахована в майбутні виплати. Трошки складно знов для наших працівників, але бачите, йдемо також на зустріч людям, щоб до 30 червня розтягнути цей період.